9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. Окупанти здійснили 24 обстріли. З артилерії били на Луганському напрямку, в районі Попасної та Гладосового. На інших ділянках застосовували міномети, зокрема і важкі 120-ті. Уже сьогодні російські найманці обстріляли армійців 4 рази. Гатили з мінометів в районі Зайцевого та Новгородського. Ситуація під тимчасово окупованою Горлівкою стає дедалі гострішою. За тиждень кількість ворожих обстрілів збільшилася в рази. Із фронту матеріал Геннадія Вівденка. Агресія противника зростає на лінії оборони нашого Торецька. Це під окупованою Горлівкою. Окупаційні війська вже не гребуть відкривати вогонь із забороненою Мінськом зброї. По наших позиціях тут вже використовує навіть і бойові машини піхоти. На ці позиції нам вдалося потрапити в короткий проміжок між ворожими обстрілами. Якщо раніше їхня бронетехніка стояла в глибині, то на даний час вони її вивели на передній край. І, як би не стесняюся, стріляють по нам. На цій ділянці фронту лише за один день нарахували до 100, як тут кажуть, приходів ворожих мін калібром 82 та 120 міліметрів. Прямо з населеного пункта Горловка, серед біла дня, там ставлять міномети там в огородах у мирних жителей і стріляють по населеному пункту Південне. За даними наших розвідників, з того боку майже всі керівники підрозділів – російські кадровики. Надійшло чисельне підкріплення окупаційних військ на цій ділянці. Суттєво збільшилась кількість найманців. Робота – тяжела техніка. Це бардаки, бейхи, СПГ працює, РПГ. АГС. Это постоянно продолжается. И с каждым днем все больше и больше наращивают обстрелы. Хочется ж, конечно, чтобы уже трошки у нас закінчилось. Ну, як і є, будемо держати оборону. На передовій спалах агресії з боку російсько-окупаційних військ трактують як спробу розхитати внутрішню ситуацію в Україні в період політичних змін. Наверное, они на что-то настроились, потому что других объяснений нет. Но, скорее всего, чтобы опять у нас началась какая-то неприятная ситуация в стране. Они настроены дальше продолжать все, что продолжается, то есть без остановки. Не отдавать нам нашу территорию, которую они заняли, да, то есть таким наглым образом. Чужие не должны быть на нашей земле. Наші бійці посилюють чергування на ділянці під Горлівкою. На передовій, на випадок загрозливіших провокацій з боку ворога, збільшили кількість наших військових. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Контррозвідка СБУ викрила чергові спроби вербування засуджених, доправлених відбувати покарання до українських в'язниць. Керівництво тюрем на окупованій території погоджувалося віддати лише тих, хто підписував зобов'язання про співпрацю. Після звільнення вони мали збирати інформацію про дислокацію українських військових підрозділів. Щоб змусити в'язнів до протиправної діяльності, бойовики знущалися з них. Особливо жорстоко з тих, хто мав проукраїнську позицію. Нагадаю, 24 травня поблизу Щастя на Луганщині українській стороні передали 60 засуджених. Із 2014-го вже майже 500. Європейський суд із прав людини зобов'язав Росію терміново помістити до лікарні кримсько-татарського активіста Едема Бекірова. Таке рішення ЄСПЛ ухвалив напередодні, повідомляє Крим Реалії, із посиланням на адвоката Ісляма Веліляєва. Тепер захисник подасть це рішення слідчому у справі Бекірова та уповноваженій з прав людини РФ Москальковій. Якщо вони не відреагують, звернеться до суду. Нагадаю, ФСБ звинувачує активіста в буцімто незаконному зберіганні боєприпасів і вибухівки. П'ятеро людей загинули на Закарпатті внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Там просто під час руху вантажний автомобіль зірвався з гірської дороги і впав у річку. Трагедія сталася у селі Тарасівка Тячівського району через сходження селевого потоку. Люди їхали заготовляти дрова. Рятувальники знайшли тіла загиблих за 7 кілометрів від місця аварії, куди їх віднесло течією. Сотня жителів Кропивницького влаштували мітинг під мерією, вимагали заборонити омолоджувальне обрізання дерев. Чому екоактивісти протестують і чи вдалося їм допомогтися? Мораторію розповість Олена Бринза. Цьому кленові в центрі Кропивницького кілька років тому зробили омолоджувальну обрізку. Тепер від дерева залишився лише мертвий стовбур.
І таких дерев у місті сотні. Екоактивісти навіть створили у соцмережі групу, де викладають фото загиблих дерев після такого обрізування. Зупинити це варварство. З такою вимогою сьогодні під стіни мерії вийшло більше сотні людей. Верталися на Кабмін, на гарячу лінію, але все там скидувалось на місця, а на місцях вони не хочуть вирішувати це питання, поки не визначиться, хто буде розбиратися, як правильно різати, поки не навчаться, щоб хай буде мораторій. Екозахисники впевнені, після такої безжальної процедури дерева гинуть, бо немає фахівців та чітких правил. Тому пропонують на 2 роки запровадити мораторій на омолоджувальну обрізку. Аналогічне рішення вже ухвалили в Києві та Львові. Активісти наголошують, заборона поширюватиметься лише на здорові дерева. Аварійних та небезпечних це не стосується. Омолоджувальна, вона в 3 етапи проводиться за 3 роки. А оце це просто, знаєте, то заготівля дров. А дерево після цього воно довго не живе. Попри вимогу містян, голосування за мораторій кропивницькі депутати провалили. Але під тиском громадськості міський голова пообіцяв її призупинити своїм розпорядженням. Треба накласти заборону на і технічну, і санітарну обрізку дерев до кінця року. Мораторій планують запровадити до кінця року. За цей час мерії обіцяють підготувати фахівців, що зможуть проводити омолоджувальну обрізку відповідно до санітарних норм, тобто без шкоди для дерев. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Масове отруєння на Львівщині. Понад 40 людей звернулися по допомогу до обласної інфекційної лікарні. Усі пацієнти, зокрема 5 дітей, занедужили після частування на весіллі. Чим отруїлися та чому, дізнавалися мої колеги. За допомогою до медиків інфекційної лікарні львів'яни та жителі області почали звертатися уже наступного дня після святкування весілля. Всі з однаковими симптомами. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Всі поступали зі скаргами на підвищення температури тіла. В когось була тошнота, блювота, в когось болів живіт, в когось спостерігалися часто рідкі стілець, ну і загалом явище такої загальної інтоксикації. Чим отруїлися, весільні гості не знають. Кажуть, їли усе. Більше здається, що м'ясне. Хтось їв одне м'ясне, хтось друге, що може навіть не одне, а може щось декілька страв було недобрих. Щось мусила з'їсти недобре. Думаю, якісь салати з майонезом або щось таке. У приміщенні, де святкували весілля, працівники обласного лабораторного центру відібрали проби води та продуктів, з яких готували страви. Перевіряють також працівників закладу. На жаль, ще одна людина не з'явилася, там 9 обслуговуючого персоналу, але я сподіваюся, ми і цю людину теж обстежимо. Тобто, чому ми обстежуємо персонал, бо не виключено, що хтось з них міг бути причиною розповсюдження збудника, який послужив до цього захворювання гострої кишкової інфекції. На кухні ресторану, де святкували весілля, антисанітарія, заявили після перевірки у Держпродспоживслужбі. Керівника закладу оштрафують на 22 тисячі гривень. В загальному було брудно, все обладнання було, не прибрані столи, холодильне устаткування, все просто було брудне. Це просто таки був якийсь як весілля, ажіотаж, і от ніхто за цим за порядком там не слідкував. Поговорити із керівництвом ресторану нам не вдалося. На дверях оголошення зачинено. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил та норм», яка передбачає позбавлення волі до 3 років. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. У Дніпрі одним пляжем стало менше. Його довелося закрити через прорив каналізаційного колектора. Втім, офіційна заборона не зупиняє охочих до купання. Мої колеги продовжать. Ось таку картину на Придніпровському пляжі зафільмували відпочивальники. Кажуть, з колектора у Дніпро струмком стікали нечистоти. Сморід стояв нестерпний. Це прорвало ще вихідний. З вихідного дня текла вода сюди. От я сьогодні взяла гарячу лінію телефону, думала позвонити, але вони перекрили вже. Уже вода не тече з колектора. Тобто вже ми успокоїлися. Колектор перебуває на балансі Придніпровської ТЕС на підприємстві. Кажуть, вилив нечистот вони усунули, стверджують. Пориву труби не було. У каналізацію потрапив чималий шмат металу. Аварія сталася не без вини місцевих жителів. Пройшло засорення труби, занос її битовими предметами, будемо так говорити. От що пройшло. В результаті чого була
перекрыто проходное сечение. И, естественно, стоки нашли себе выход в районе пляжа. Через потрапляння каналізаційних стоків у Дніпро Придніпровський пляж тимчасово закрили. Зараз у лабораторії проводять аналізи води. Мы сразу обратились в санэпидемстанцию, в лабораторию, вот, о том, чтобы они сделали забор воды. Вот, забор воды был произведен, анализы будут выдаваться частями там, в течение недели. На это время решили предостеречь людей и написали, что купаться в данный момент не рекомендовано до окончания работ ремонтных. Однак, попри застереження, відпочивальники ніжаться у воді від самого ранку. В принципі, нормально. Ну, я особо так зайшла, окунулася і все, я позагорати прийшла. До кінця тижня на Придніпровській ТЕС обіцяють замінити 130 метрів аварійної труби. Замість керамічного водогону встановлять сучасний вуглепластиковий. Робота обійдеться майже в 200 мільйонів гривень. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Нашої з вами допомоги потребує дворічна Софійка з Києва. У семимісячному віці батьків дівчинки приголомшили діагнозом спінальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє її здатності рухатися, їсти і навіть дихати. Для того, щоб дитина жила, необхідний препарат вартістю майже 500 тисяч євро. Із аспіратором у рюкзаку. Так, Софійка з мамою гуляє вже майже 2 роки. Без нього з дому, розповідає мама дівчинки, виходити небезпечно. Адже через встановлений діагноз медична допомога може знадобитися малечі будь-якої миті. 4 місяці прийшла наша нейропатолог і заподозрила те, що у нас не рухаються ножки, як повинно звичайно рухатися нормального дитина. Все списували на те, що дитина наш народився недоношений. Ми здаємо генетичний аналіз. Після здачі генетичного аналізу підтверджується, що у Софії дійсно спінальна мишечна атрофія першого типу. Спінальна м'язова атрофія – генетичне захворювання, при якому в організмі не виробляється достатня кількість білка, і м'язи згодом втрачають рухливість. У свої 2 рочки Софійка не може ані ковтати, ані самостійно дихати увесь час. У цьому їй допомагають апарати. Після того, як пропав рефлекс, через назогастральний зонд вставляли через носик. І з февраля місяця цього року ми кушаємо через гастростому. Це трубочка в животі. Якщо вдруг у неї случається, не дай Бог, остановка, то апарат допоможе їй роздихатися. Откашлюватель. Так як нет откашлювачого рефлекса, ребенку нужно как минимум 3 рази в день делать процедуру откашлювання. Нині, аби покращити життя Софійки, потрібне спеціальне лікування. Один із таких шансів на подовження життя і покращення якості життя – це є препарат Спінрази, який зареєстрований у всьому світі. Покращити якість життя, відновити дітям якісь функції ковтання, сидіння, тримання голови, рухів, які дають можливість дітям відчувати те, що вони трохи відрізняються від інших, але можуть продовжувати жити, бути соціальними. Взяти дитину на лікування, яке дозволить їй не просто виживати, а й почати рухатися, готова ізраїльська клініка. Та щоб потрапити туди, потрібно майже 500 тисяч євро. Така сума родині не по кишені, тому звертаються до небайдужих по допомогу. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Софійці можете і ви. Для неї важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти і на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Президент Греції Прокопіс Павлопулос задовольнив прохання прем'єра Алексіса Ципраса і розпустив парламент. А також оголосив про дострокові вибори. До розпуску парламенту Ципрас закликав лише за 4 місяці до закінчення терміну. Перед цим його партія зазнала нищівної поразки на виборах до Європарламенту. Очікують, що голосування відбудеться 7 липня. Це будуть перші загальнонаціональні вибори у Греції, на яких віковий ценз виборців знижений із традиційних 18 до 17 років. Євросоюз першим у світі запровадив правила користування дронами. Їх розробила Європейська агенція авіаційної безпеки. Зробили це з міркувань безпеки. Зокрема, з червня наступного року кожен квадрокоптер підлягатиме реєструванню. Завдяки цьому можна буде запобігти ситуаціям на кшталт тих, які сталися в аеропортах Гатвік і Гітроу. Тоді безпілотники, які кружляли над литовищем майже 2 доби, спричинили справжній колапс. Через це скасували сотні рейсів.
тупак і невдаха. Президент США Дональд Трамп образив свого суперника, ймовірного кандидата у президенти в 2020 році Джо Байдена. Інцидент стався під час виголошення політичних промов на заході штату Айова. Очільник Білого Дому спочатку обізвав колишнього віце-президента лузером, а згодом, обговорюючи позицію Байдена щодо Китаю, ще й тупаком. Доти Байден називав Трампа реальною загрозою для країни. Байден не вдаха, ну, послухайте, він жодного разу не набрав більше 1%, допоки Обама не витягнув його із купи сміття. І зараз, здається мені, він також програє. Я гадаю, його друзі з лівого крила вже дуже скоро Байдена наздоженуть. Ізраїльські екологи взялися пересаджувати корали, які виросли на нафтогоні в Акабській затоці. Це необхідно, щоб почистити і потім полагодити підводні кріплення. Де облаштували нове помешкання для цих морських істот і чим вони особливі, знає Анна Філь. Озброєні зубилом і молотком, ізраїльські дайвери занурюються, щоб провести відповідальну операцію – врятувати корали, що оселилися на металевих кріпленнях нафтового терміналу. Нам потрібно поремонтувати підводні кріплення причалу для танкерів. У колонах утворилися тріщини. Перед тим, як їх полагодити, ми мали впевнитися, що не постраждають тварини. Головне – поводитися з поліпами обережно, зрізати по одному. Адже ці чудернацькі створіння – дім для багатьох інших істот. Треба мати на увазі, що кораловий риф – це ціла екосистема. Тож, коли ми зрізаємо корал, ми забираємо разом з ними його мешканців – крабів та молюсків. Врятувати усіх їх – наш моральний обов'язок. Зібрані корали переселять в океанаріум неподалік під назвою «Підводна обсерваторія». Корал росте і розвивається в особливих умовах, звикає до них. Переміщення для нього, звичайно, досить неприємне, але ми намагаємося вибирати максимально схоже місце на такій самій глибині. Зазвичай корали досить чутливі до нових температур, світла, глибини, але тутешні, що живуть на дні затоки Акаба у Червоному морі, унікальні. Вони виживають, навіть якщо вода нагрівається, тоді як інші поліпи за підвищення температури гинуть. Та й виросли акабські корали буквально на нафтогоні. Через те, що він довгий час був військовим об'єктом, відпочивальникам купатися поруч не дозволяли. Коли ж півтора року тому заборону зняли, виявилося, що під водою утворилася ціла коралова колонія. Нині ізраїльські науковці докладають усіх зусиль, щоб її зберегти, зокрема й від забруднення. У прибережних містах організували кампанію зі зменшення кількості сміття та хімікатів, які, потрапляючи у затоку, вбивають рифи. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Випускний по-шведськи. Тепер уже колишні учні покаталися Стокгольмом на розмальованих вантажівках. Так, закінчення школи в шведській столиці відзначають щороку. Спершу святкують у навчальному закладі з родичами і вчителями, а потім ганяють містом з гучною музикою. При цьому обов'язково надівають білі кашкети. Цьому звичаю вже понад 2 століття. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.